Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 10 жовтня 2024 року віце-президент США Камала Гарріс здійснила виступ під час передвиборчого заходу в Фініксі штату Аризона. І, власне, ми коротко обговоримо основні тези, які вона висловила. Вона зазначила, що як президентка Сполучених Штатів Америки, вона завжди захищатиме принципи в контексті захисту різних спільнот. Далі вона зазначила про наслідки негоди в штаті Флорида. Наша адміністрація мобілізувала тисячі федеральних співробітників у всьому регіоні штату Флорида, щоб співпрацювати з місцевими та державними чиновниками, щоб дати людям допомогу, яка їм потрібна. Я розмовляла з губернаторами штатів. Це були як республіканці, так і демократи. У попередніх своїх виступах Гарріс також про це говорила, про таку взаємодію. Далі було зазначено, що до виборів залишилось 26 днів. Ми на них є аутсайдерами. Гарріс знову ж таки це повторила. Трамп відмовився проводити зі мною повторні дебати. Ми раніше говорили, що CNN направило запрошення до Гарріс та Трампа щодо проведення ще однієї серії дебатів. І, власне, там зазначалась дата 23 жовтня. І Гарріс зазначила, що вона готова взяти участь у дебатах, а Трамп говорив, що він не погоджується на дебати, тому що вже розпочалось дострокове голосування на момент, коли було це запрошення. Далі Гаррі зазначила, що вона підтримує малий бізнес, військовослужбовців. У Трампа немає жодних планів, він зосереджений на собі, і нам потрібне нове покоління лідерів. Далі Гаррі повторила тезу, так, нову обіцянку щодо Medicare, щодо розширення цієї програми до догляду за людьми вдома. Далі вона повторила свої тези, які стосувались економіки можливостей, і зазначила, що у Трампа є інший план, і знову ж таки почала згадувати цей проєкт 2025. Чесно, я не розумію, для чого вони продовжують згадувати цей проєкт, так, враховуючи, що жодних якихось дивідендів в електоральному плані це їм не приносить. І тут Гаррі зазначила, що Трамп за свого президентства хотів скасувати закон про доступне лікування, а власне Маккейн, коли було голосування щодо скасування цього закону, він проголосував проти, і власне це був важливий голос. Далі було зазначено, що Трамп хоче скоротити соціальне страхування та Medicare, так, а ми власне говорили, що Трамп зовсім інше говорить під час своїх передвиборчих заходів. Тому я знову ж таки повторюсь, незрозуміло, чому вони критикують цей проект, а не, до прикладу, платформу Національного комітету Республіканської партії. Далі було зазначено, що коли Конгрес прийме закон щодо відновлення репродуктивних прав, так, рішення Роу проти Вейда, то, власне, Гарріс його підпише. Теж тут нічого нового. Як президент я обіцяю продовжити інвестувати в стійкість від посухи, це було зазначено. І, власне, також була згадка про рішення Верховного суду щодо імунітету Трампа. І на цьому виступ Гарріс було завершено. Власне, тут важливо зробити декілька висновків. Перший – це акцент на урагані Хелен та Мілтон, акцент на економіці можливостей, на критиці Трампа. Другий висновок – не було згадано
питання щодо нелегальних мігрантів, враховуючи, що Гарріс виступала в штаті, так, який є прикордонним з Мексикою. І, на мою думку, це було помилково. Потрібно було згадувати цю позицію, враховуючи, що за різними соціологічними опитуваннями Гарріс відстає від Трампа у питанні безпеки кордону та нелегальних мігрантів. Не зрозуміло мені, чому вона не згадала цю тему в межах цього виступу. Але там також був ще таун-хол, і я у подальшому буду його прослуховувати. Ми розберемо цю подію. Можливо, там якісь були згадки. В межах цього виступу нічого про це не було зазначено. І третій висновок – це, власне, вже мої спостереження. Мені не зрозуміло, так, чому Гарріс станом на зараз намагається акцентувати увагу там на такому штаті, як Аризона, так, при всій повазі до Аризони, враховуючи, що вона має певні проблеми в штатах Блакитної стіни. Це Вісконсин, Мічиган та Пенсільванія. Ми бачимо останні соціологічні опитування, за якими Трамп там фактично зрівнявся з Гарріс в цих штатах. А якщо навіть взяти штат Мічиган, то там Трамп має навіть невелику перевагу. Чому проводити заходи в Аризоні, так, коли в Блакитній стіні є проблеми, і, власне, ці штати, штати Блакитної стіни, вони точно будуть вирішальними для Гарріс в контексті її можливої перемоги на виборах. І це їм потрібно якось змінювати в контексті своїх передвиборчих заходів і сконцентрувати увагу саме на Блакитній стіні. Не відправляти, до прикладу, туди Барака Обаму, так, який 10 жовтня в Пітбурзі в штаті Пенсільванія проводив свій виступ. Наскільки я знаю, зараз Тім Волс, так, він має проводити передвиборчі заходи в цих штатах, але Гарріс там також потрібно активізувати, бо ситуація явно зараз іде не на її користь. Якщо це не буде виправлено, ну, це призведе до її просто поразки в виборах, які відбудуться 5 листопада. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube-канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним і своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави! Слава Україні! Хай щастить вам!